Із самого ранку, в останній робочий день 2016 року, в Івано-Франківську нагородили кращих спортсменів міста. 20 спортсменів та 8 тренерів одержали нагороди за досягнення у спортивному сезоні цього року. За словами директора департаменту молодіжної політики та спорту Віталія Матешка, 2016-й став найбільш медальним за останні десятиліття. Хочу сказати, що в цьому році спортсменами міста Івано-Франківська завоювано 208 медалей. І, власне, 184 спортсмени нашого міста завоювали ці медалі на всеукраїнських і міжнародних змаганнях. З них 23 медалі міжнародного рівня. Галина Облещук – майстер спорту України з легкої атлетики у штовханні ядра. Цього року дівчина взяла участь в літніх Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро. Проте, каже, через травму не вдалося реалізувати себе повністю. Підготовка до Олімпіади пройшла, закінчилася Олімпіада, я розстроїлася чуть-чуть, тому що і тренера втратила, і десь там підкачала здоров'я, що не могла себе реалізувати. Ну, надіюся, що в слідуючому році буде краще. Нагороди вручили у 6 номінаціях: кращі спортсмени міста, кращі юні спортсмени міста, кращі тренери міста, підпорядковані спортивні установи, меценат спорту в місті та сенсація року. В останній перемогу здобула юна Юлія Шуляк. Я заслуговую на цю нагороду, але сенсацій ніяких. Така, як була, така і є. Окрім сенсації, яку вам шову нагороду ви сьогодні ви отримали? Кращий спортсмен 2016 року, Прикарпаття. Загалом у місті розвивається понад 50 видів спорту. Кожного року у 32 з них відбуваються офіційні чемпіонати та змагання на Кубки міста. Олександра Барчак, Ігор Струк, ТРК «Карпати».